Відповідно до наказу Хмельницької обласної військової адміністрації, з 1 березня і до завершення строку, на який введено військовий стан, заборонено торгівлю алкогольними напоями та речовинами, виготовлені на спиртовій основі. Це стосується і алкогольних виробів домашнього виробництва. В разі виявлення таких фактів, алкогольні напої будуть вилучатися та знищуватись. Особи будуть притягуватись до відповідальності відповідно до чинного законодавства.